Жахливі вбивства, пожежі, крадіжки та навіть виявлення чуми. Минулий тиждень в Запоріжжі та області був дуже неспокійним. Ми розкажемо про найбільш резонансне. Це «Хроніка подій». Вітаю! В Запоріжжі чоловік кілька днів тримав свою 92-річну матір у зачиненій машині. Сусіди кажуть, у будинку десятки собак, тому матері місця просто не знайшлося. Ви можете подивитися, от того, хто бачить сюди, от стоїть її, диван. Вон, подивіться, красний диван її стоїть. Сварка закінчилася вбивством. В Запоріжжі від ножових поранень помер чоловік. Як пізніше було встановлено, жінка вимивала ніж миючими засобами. Територія карантину. В Запорізькій області зареєстровано випадок африканської чуми свиней. На подвір'ї знаходилося дві свині. Одна свиня вже пала, а друга була в п'ятнах. На виїзді з Мелітополя палали поля. Вогонь охопив величезну площу та швидко поширювався. Справжній збройний цех в одному з приватних домоволодінь Запоріжжя. Місцевий житель влаштував у себе вдома майстерню з виготовлення та ремонту зброї. Все вилучене направлено для проведення досліджень. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за ознаком частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Докладніше про це та інше дивіться зараз у програмі «Хроніка подій». В Запоріжжі чоловік кілька днів тримав свою 92-річну матір у зачиненій машині. Принаймні так стверджують сусіди родини. У понеділок бабусі стало зле, вона змогла вийти з машини та впала просто на дорозі. Перехожі викликали швидку допомогу та патрульних. З'ясувалося, що на подвір'ї суцільна антисанітарія та умови вкрай непридатні для життя. Наразі жінка знаходиться в лікарні, але син вже має намір найближчим часом повернути її додому. Чи може хтось захистити пенсіонерку та чи потребує вона взагалі допомоги, розбиралась Дар'я Купліченко. Що таке? Як вас зовут? Пусть вот люди эти уйдут, потом я буду разговаривать, потому что это невозможно. Как вам можно обращаться? Ко мне можно по-любому обращаться. З патрульними розмовляє місцевий житель Володимир. Саме цей чоловік, за словами сусідів, на 4 дні закрив власну матір в автомобілі. Вона живет все лето, живет вот здесь, в саду. Это просто потому, что сказали, что грозовые предупреждения по Украине, грозовые дожди. Я ее посадил в машину, да, я посадил в машину. Володимир каже, у ситуації ніякої проблеми не бачить. Вы мне объясните, в чем тут вопрос? Вопрос в том, что ваша мать валяется почему-то на улице. Ну так с ней разговаривайте. Чоловік поводиться досить агресивно. Кидався з кулаками на сусідів та на зауваження правоохоронців не реагував. І в тому, що сталося, звинувачує власну матір. Чого ти вилізла? Ну скажи, чого ти вилізла? Ти бачиш, що відбувається? Чого ти вилізла? Скажи. Зачем ти вийшла на вулицю? Чоловік поводив себе неадекватно, зухвало. Було прийнято рішення поліцейськими застосувати спецзасіб кайданки та доставити до відділку поліції. Матір Володимира, 92-річна Валерія Іванівна, потребувала госпіталізації. Коли лікарі допомагали жінці сісти в карету швидкої, чоловік раптом згадав про свої синівські обов'язки. Ма, там подожди, йогурт я тебе дам. Ма, в больницю. Та я йогурт візьму. Зачем вам йогурт? Ну, мамі йогурт треба. На місці стойте. Ну, що ви робите? Ви зараз задержані. Зараз жінка знаходиться в лікарні, вона ледве говорить. І щоб підвести з ліжка, має докласти чимало зусиль. Розказує, того дня їй раптом стало зле. Я лежала в машині ночі, але мені вона нічого. А потім дух стала. Хуже. Не два там була в машині, то я не пам'ятаю. Валерія каже, у будинку багато тварин, тож їй просто немає чим дихати. І вона вимушена більшість часу проводити на подвір'ї. Я все время плохо себе чувствую, дышать нечим і все. Ну а так хуже стало. У нас, правда, много кошек і собак. Ну, так нормально. Состояние на момент пребывания в условиях приемного покоя, состояние средней степени тяжести. Она, конечно, не ухожена, скажем так. Видно, що проживала в антисанітарних условиях. У лікарні Валерію Іванівну добре знають, бо вже не раз надавали їй допомогу. Раніше у неї були масивні атрофічні нарушення нижніх конечностей, загноївшися язви нижніх. Февральська госпіталізація, в феврале було ожоги нижніх конечностей, тому що дом
без отопления, ни света, там эти стекла на окнах не было. Поэтому человек на буржуйку, буржуйку они там топят, да, она выкладывает ноги, греет, обожгла ноги себе. Володимир, який і заточив пенсіонерку в машині, з журналістами спілкується охоче. Каже, матері краще проводити час на свіжому повітрі. Ви можете посмотрети, от хто видить сюди, от стоїть її, этот сам. От стоїть її диван, вон, посмотрите, красний диван її стоїть. Саме такі умови він вважає цілком прийнятними для життя власної матері. У тому, що сталося, звинувачує себе. Щоправда, проблему бачить дещо по-своєму. Ну, це моя ошибка, звісно. Я не закрив дверь, коли вона виходила. Ну, просто, щоб її... Вона попыталась встати здесь. І так як у неї сколіоз поясничного відділу, ноги не тримають її, значить, вона упала тут. Сусіди кажуть, проблема існує вже не перший рік. У будинку десятки собак. А от пенсіонерці, яка до всього ще й має інвалідність, місця не знайшлося. Вона 4 дні. Він її поселив в машині. 4 дні при закритих окнах. Вона изнеможена. Взагалі там скелет один. Ну, 4 дні. В домі живуть собаки тут. Ви посмотрите, який хлам. І в домі отак до половини заповнено цим мусором. Володимир певнить, сусіди просто вводять в оману. Після нетривалої суперечки ледь не дійшло до стусанів. Що ти людям робиш? Дишати невозможно. В чому тут люди? Люди приїхали з-за мами моєї. Я об'ясняю. Убери руки. А он туди, он руки убрав. Убери руки від лиця, я сказав. Представники соцслужб, коли дізналися про подію, одразу приїхали на місце. Проте, кажуть, вплинути на ситуацію не можуть. Лично я вообще ничего не могу сделать. Почему? Потому что здесь семья. Я только получила сигнал, но я вижу, что здесь семья, есть сын, то есть это не мой контингент. Я тут же позвонила, вот он сейчас мне перезвонил, я тут же позвонила руководителю. Будет акт, они возьмут на контроль и будут заниматься. За неофіційною інформацією, чоловік має проблеми з психікою та перебуває на обліку в психоневрологічному диспансері. До того ж, оформлений як опікун та ще й гроші отримує, доглядаючи за матір'ю. Сім'ю ми не знаємо, но неоднократно работники моєї служби сюди приходили, нас ніколи не пускали. Он получает в управлении труда пособие за осуществление ухода и оказание социальных услуг своей маме. Вже незабаром Володимир планує забрати матір додому. Проте ситуація тепер під контролем одразу кількох служб, а правоохоронці проводять перевірку. Можливо, чоловік понесе кримінальну відповідальність за те, що залишив матір у небезпеці. Взагалі-то ця подія кваліфікується як статтею 135 Кримінального кодексу України. І санкція статті передбачається і статті позбавлення волі до 2 років. А буває і навпаки. Інколи батьки не опікуються власними дітьми. Минулого тижня ми розповідали про горе матір, яка намагалась продати власного сина. Зараз жінку заарештовано. Жовтневий районний суд Запоріжжя обрав запобіжний захід у вигляді арешту строком на 2 місяці без можливості внесення застави. Нагадаємо, 49-річна жінка намагалася отримати 50 тисяч гривень, продавши власну дитину. 14 червня після отримання грошей правоохоронці затримали зловмисницю. Відомо, що родина перебуває на обліку у соцслужбах, а горе-матір неодноразово притягували до адміністративної відповідальності за невиконання батьківських обов'язків. У 2016 році хлопця вже забирали із родини. Він кілька місяців провів в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації. Тоді мати зібрала всі необхідні документи, аби повернути сина. Той, в свою чергу, написав заяву про те, що сам хоче повернутися до сім'ї. Проте тепер хлопець знову в центрі реабілітації, а його матері за спробу продажу неповнолітнього сина загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років. Під час скоєння злочину, передбаченого частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України, а саме торгівля людьми, затримана мешканку Запоріжжя 1969 року народження, яка за грошову винагороду у сумі 50 тисяч гривень продала власного сина віком 15 років. Громадянку затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їй загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі. На виїзді з Мелітополя палали поля. Вогонь охопив величезну площу та швидко поширювався. Повідомлення про пожежу рятувальники отримали 20 червня близько 5:30 вечора.
Для ліквідації пожежі було залучено не тільки техніку рятувальників, але й автомобілі одного з фермерських господарств. Завдяки швидким та злагодженим діям вогнеборців полум'я не встигло перекинутися на інші поля з пшеницею. Причини пожежі встановлюються. Від головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій залучалося 3 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу. Також додатково було залучено 3 трактори та 1 водовоз від фермерського господарства. Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Запорізькій області звертається до громадян з проханням дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки, адже незначне займання може спричинити виникнення масштабної пожежі та призвести до значних матеріальних збитків, а іноді й людських жертв. В Запоріжжі тривають слідчо-розшукові дії щодо встановлення осіб, причетних до реклами та збуту наркотичних засобів. Рекламні надписи з посиланнями на електронні джерела зустрічаються в кожному районі міста. Відкрито кримінальне провадження. Однак, за словами спеціалістів, встановлення причетних до відкритої реклами наркотиків потребує часу. Необхідно отримати в апеляційному суді ухвали на проведення негласних слідчих розшукових дій. Також в цьому напрямку сприяє безпосередньо управлінню протидії наркозлочинності, управління боротьби з кіберзлочинністю, в якому є можливості встановити IP-адреси даних сайтів, також встановити осіб, які здійснюють зняття грошових коштів з веб-кошельків, які в свою чергу поповнюються особами, які придбають дані наркотичні засоби. На території Запорізької області зареєстровано випадок африканської чуми свиней. Небезпечний для тварин вірус було виявлено в селищі Приморське Васильівського району. Які заходи вживають спеціалісти та чи небезпечна інфекція для людини, з'ясовували наші журналісти. Випадок захворювання і смерті свиней від африканської чуми виявлено в селі Приморське Васильівського району. Задля уникнення розповсюдження інфекції тут введено карантин. На в'їзді встановлено блокпост. Тут чергують представники поліції та ветеринарної служби. Кожне авто ретельно обробляється спеціальним розчином. На виїзді із Приморського перевіряють багажник кожного автомобіля, аби уникнути вивезення свинини. Звините, що за безпокійство. Однак не всі з розумінням ставляться до подібних оглядів. Є деякі не погоджуються. Проводимо бесіди, розмовляємо з ними, що дуже опасна ця болезнь, африканська чума. Спалах захворювання свиней у Приморському виявили місцеві жителі ввечері 12 червня. Однак остаточний діагноз – африканська чума – підтвердили після проведення експертизи. На подвір'ї знаходилося 2 свині. Одна свиня вже пала, а друга була в п'ятнах, знаходилася в стані вялому, труп спали, було знищено, спалено. Африканська чума небезпечна тільки для свиней. Для людини вірус не несе загрози. Втім, нині у межах села встановлено 3-кілометрову зону карантину. Утилізується кожна свиня, адже вона може бути потенційним переносником захворювання. Разом з тим, господарям з місцевого бюджету виплачується компенсація за кожну знищену тварину. Ми указуємо вес, возраст, все це в акті прописується і згідно там веса будуть виплачені компенсації. Карантинні заходи з недопущення розповсюдження збудника африканської чуми свиней триватимуть і надалі. Справжній збройний цех в одному з приватних домоволодінь Запоріжжя. Поліцейські викрили місцевого жителя, який влаштував в себе дома майстерню з виготовлення та ремонту зброї. 20 червня працівники управління карного розшуку та Шевченківського відділку поліції провели санкціонований обшук. У помешканні раніше незасудженого запоріжця виявили рушницю, 3 гвинтівки різного калібру, різноманітні запасні частини для вогнепальної зброї, а також верстати для її виготовлення та ремонту. Тепер чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Все вилучене направлено для проведення досліджень. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за ознаком частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Забрали життя заради наживи. В Мелітополі невідомі вбили сторожа храму святого Пантелеймона Цілителя. Подія сталася вночі 19 червня. Зловмисники вкрали велосипед сторожа і телевізор зі сторожки, а також пожертвування прихожан, їжу та речі. Планували винести і церковний інвертар та ікони, але забрати їх не встигли. Тіло 66-річного сторожа виявила працівниця церкви близько 6 ранку. Відомо, що чоловік влаштувався на роботу у храм лише кілька місяців тому. А трохи згодом правоохоронцям вдалося затримати зловмисників. Їм інкримінують кілька статей і найсуворіше покарання, яке можуть понести чоловіки. Це 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ними виявились раніше засуджені місцеві мешканці 88-го та 82-го років народження. Встановлено, що двоє чоловіків, знаходячись у стані алкогольного сп'яніння, через паркан проникли на територію храму з метою пограбування. Обох зловмисників затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм вже повідомлено про підозру за ознаками частини 4 статті 187 розбій та частини 2 статті 121 умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. У Мелітополі мертва жінка пролежала в квартирі кілька днів. Її сусіди, мешканці будинку по вулиці Вакленчука, звернулися по допомогу до журналістів одного з інтернет-сайтів. Люди повідомили, що в їхньому будинку у другому під'їзді з'явився стійкий трупний запах. Мешканці запідозрили, що горе трапилось в квартирі жінки, яка веде асоціальний спосіб життя. На місце події приїхали співробітники поліції та рятувальники. Двері в квартиру зламали. У приміщенні виявили труп 58-річної жінки, який пролежав там кілька днів. Що стало причиною смерті, встановить експертиза. Сварка закінчилася вбивством. 16 червня жителі одного з будинків по вулиці Запорізького козацтва побачили у під'їзді чоловіка з ножовими пораненнями. Згодом потерпілий помер, а патрульні в одній з квартир затримали можливого вбивцю. Докладніше розкажуть мої колеги. Чоловіка випадкові перехожі побачили ось тут, на сходах. Люди одразу викликали швидку, проте лікарі допомогти йому вже не могли. Повідомили медики про те, що в під'їзді перебуває особа без ознак життя. Перед смертю чоловік встиг зателефонувати матері та розказати про те, що сталося. Жінка одразу примчала на місце. Саме вона й розповіла патрульним про те, що в цьому під'їзді проживає обраниця померлого чоловіка. За словами матері загиблого, він частенько прикладався до пляшки. І його обраниця також полюбляла алкогольні напої. Пізніше було встановлено, що чоловік з травня місяця проживав з жінкою, з якою вони часто випивали алкогольні напої. Як пояснили сусіди, очевидці та матір цього загиблого, саме чоловік та його обраниця вели антисоціальний спосіб життя. Спочатку жінка не відчиняла двері патрульним. Матір загиблого надала номер телефону її, телефонували їй. Спочатку йшли гудки, потім жінка вимкнула телефон взагалі. І слідчою групою було прийнято рішення відмикати двері. Коли ж почали виламувати, жінка злякалася та все ж таки вийшла до правоохоронців. В квартирі патрульні побачили сліди крові. Жінка пояснила, що кров саме померлого чоловіка. Предмет, яким вона наносила тілесне ушкодження, це був ніж. А як пізніше було встановлено, жінка вимивала ніж миючими засобами. Підозрювану затримали, одягли кайданки та доставили до місцевого відділку поліції. Тепер усі обставини події з'ясовуватиме слідство. В космічному мікрорайоні Запоріжжя чергова ДТП. 17 червня на вулиці Космічній легкове авто на швидкості в'їхало в електроопору. На фото видно, що капот автомобіля майже повністю розтрощений. Від удару постраждав водій Volkswagen. Лікарі, які приїхали на місце події, одразу відвезли чоловіка до лікарні. Причини ДТП наразі з'ясовують слідчі. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди автомобіль зазнав технічних ушкоджень. Водія з закритою черепно-мозговою травмою було госпіталізовано до 5-ї міської лікарні. Наразі триває слідство, далі встановлюються всі факти, чи вживала особа алкогольні або наркотичні засоби перед керуванням автомобіля. Наприкінці травня на Запоріжжі затримано групу осіб, яка організувала збут наркотичних засобів та психотропних речовин на території області. Її лідер – раніше засуджений 42-річний житель Енергодару. До складу групи входило 4 особи. Вони виготовляли та продавали екстракційний опій та психотропні речовини. Щомісяця група отримувала незаконний прибуток у розмірі близько 650 тисяч гривень.
ходи проведення одночасних санкціонованих обшуків 31.05.2018 року було виявлено та вилучена психотропна речовина PVP GVH, розфасована по ZIP-пакетах за загальною вагою близько 100 грам, наркотичний засіб екстракційний опій загальним об'ємом близько 5 літрів, наркотичний засіб марихуана, сировина для виготовлення наркотичного засобу екстракційний опій, насіння маку, загальною вагою понад 55 кілограм. Грошові кошти на загальну суму понад 30 тисяч гривень. За цінами чорного ринку сума вилучених наркотичних засобів складає понад 550 тисяч гривень. Відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 307 Кримінального кодексу України. 31.05 громадянин Л та громадянка Н затримані за статтею 208 КПК України. 02.06.2018 у відношенні вишевказаних громадян обрано запобіжний захід арешт з правом внесення залогу 140 тисяч гривень. У відношенні двох громадян проводяться подальші слідчі дії. Командир одного з підрозділів Збройних сил України попався на корупції. Підполковник вимагав 6 тисяч гривень хабара у підлеглого. Натомість обіцяв надати згоду на переведення офіцера в іншу військову частину. Командира було затримано на гарячому 17 червня під час передачі грошей. Хабар отримала дружина військового просто за місцем проживання у Запоріжжі. Зараз розпочато кримінальне провадження за статтею «Зловживання впливом». Підполковнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна. 17 червня 2018 року підполковника Че затримано співробітниками військової контррозвідки разом зі слідчими військової прокуратури та спецпідрозділу Нацполіції України. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. В Запоріжжі палала будівля відомого ресторану. 15 червня близько 3-ї години дня до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Верещагіна. Як з'ясувалося, по приїзду вогонь охопив дах триповерхового будинку. Вогонь швидко розповсюджувався по поверхні приміщення і по поверхні приміщення далі по всій площі будівлі. Загрожувало розповсюдження. Одразу по першому повідомленню було направлено 5 одиниць техніки до місця виклику. Потім також було направлено спеціальний автомобіль для зарядки засобів органів дихання та автодрабини. Через сильну задимленість бійці ДСНС працювали в апаратах на стисненому повітрі. Аби повністю ліквідувати загоряння, знадобилося трохи більше 20 хвилин. Пожежа була ліквідована трьома стволами. Всього до гасіння пожежі залучалося 7 одиниць техніки та 27 чоловік особового складу. Причини пожежі з'ясовані. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електричного кабелю на даху будинку. Так це чи ні, з'ясує слідство. Патрульних на собаку. Хазяї вівчарки викликали копів, аби ті застрелили їхнього пса. Інцидент стався 18 червня в одному з приватних секторів Запоріжжя. Як з'ясувалося згодом, чоловік та жінка напередодні випивали спиртні напої. Потім вирішили посадити вівчарку на ланцюг, але той кинувся на хазяїв та покусав. Раніше пес працював у конвої в місцях ув'язнення, тож мав доволі суворий характер. Патрульні пса не застрелили, а викликали активістів та зоозахисників, які забрали вівчарку до притулку. Агресивный пес сейчас в шансе. Это стоило подготовки и немалых усилий опытного человека. Овчар делал выпады, не давал одеть намордник и не сдавался в плен. Нужно понаблюдать за животным, чтобы понять формат будущего места обитания пса. Правоохоронці провели рейд по виявленню іноземців, які нелегально перебувають на території України. Зокрема, на ринку в Кам'янсько-Дніпровському районі перевірили 30 людей та виявили одного порушника. Громадянин Азербайджану 1969 року народження знаходився на території України без документів на право проживання та вчасно не покинув територію України. На нього складено адміністративний протокол. Зараз вирішується питання про примусове повернення іноземця на батьківщину. А правоохоронці продовжують роботу з виявлення порушників міграційного законодавства.
Масштабне займання. Протягом одного дня більше 30 рятувальників ліквідовували відразу два осередки пожежі в Іванівському лісництві. Про займання стало відомо о 1-й годині дня, і лише о 17-й його вдалося локалізувати. Горіла суха трава та підстилка, а от щоб загасити полум'я, знадобилось докласти чимало зусиль. На місці працювали 9 одиниць спецтехніки головного управління ДСНС області та 4 одиниці техніки від Іванівського та Водянського лісництв. Для додаткового підвозу води залучалося два водовози від Запорізької АЕС. Обидві пожежі у 16:58 було локалізовано, а 22:15 ліквідовано. Вогнем заподіяно шкоди на навколишньому природному середовищі на загальній площі 4 га. Запорізьке відділення управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України в Запорізькій області повідомляє, за період з 16 по 22 червня 2018 року сталося 8 нещасних випадків на виробництві, і один з них зі смертельним наслідком. Якщо ви стали жертвою шахраїв, свідком події або правопорушення, у вас є цікава тема або відеоматеріал, звертайтесь за телефоном, який ви бачите на екрані, або пишіть главред@tv5.zp.ua. Ми розповіли про всі неприємні події за тиждень. Бажаємо не стати героєм нашої програми. Живіть у злагоді із собою та оточуючими.